agora. На екрані вони пішли, параметри можна нам додати. Угу. Зараз услышим шум. Помагайте на двері. Ви відчуваєте, яка відповідальність, да, коли робите таку техніку, ви пробовуєте її, да? Хто може повірити, що в Україні в нинішніх умовах виготовляється така надзвичайно високотехнологічна, надзвичайно сучасна продукція? Усі думають, що Україна – це країна, де ходять за кредитами, побирають і торгують зерном і землею. Насправді Україна – це надзвичайно сучасна країна з високими можливостями, з високим інтелектом. Але для цього має бути державна політика, підтримки, розвитку, технології, науки. Тому що продаж за 3 копійки сировини нічого не коштує. Це продавати Україну. А продавати треба ось. На 30%. Ось. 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 Так. І на себе. Дело в том, что это все в автомате делается. Система сама себя опрашивает. Если система говорит, можно включать, должно определенное время. Идет загрузка. Загрузка. Тестирование параметров. Це унікальна насправді зараз подія. Запуск двигуна до винищувача. Найкращого у світі двигуна, виготовленого в Запоріжжі на Моторсичі. Всі країни світу мріють отримати цей двигун на свої винищувачі. Тому завдання, щоб цей двигун працював в першу чергу на українському винищувачі, і тоді це буде абсолютно машина найсучасніша в українській армії. Можна злітати.